Про повернення аеропорту до роботи свідчить чартерний літак на його території. Місяць тому Кабмін дозволив відкрити 15 міжнародних аеропортів, серед них і Рівненський. Відтоді чартери – регулярні гості на нашому летовищі. Тепер тут готуються і до вантажних рейсів. 7 літаків чартерної маленької авіації. На даний час такий літак стоїть на пероні. Це міжнародний рейс, який прилетів з Білорусі. От. Вчора була програма компанії «Аеровіз», грузової компанії, яка базується на території під аеропорта, і вони також починають свою роботу. Ан-12 компанії «Аеровіз» вчора здивував тих рівнян, які побачили його над містом. Вони ділилися емоціями та відео у соцмережах. Співвласник «Аеровізу» пояснює, це був тестовий обліт. Він дозволив перевірити пілотів на готовність, а літак – на працездатність та дотримання вимог безпеки. Через відсутність туристичних рейсів вантажні перевезення підприємець називає нагодою для розвитку аеропорту. Це, скажімо так, десь хлопці грають на рівні району. Значить, а Львів, найближчий конкурент, грає в прем'єр-лізі. Статус міжнародного перевізника відкриває нам двері, скажімо так, в Європу, Штати, в Канаду. Тобто ми акредитовані в цих країнах і ми маємо комерційні права. Тобто зараз задача нагрузити цей міжнародний статус міжнародного перевізника належним функціоналом і загрузити його належною роботою. Повноцінна компанія запрацює через тиждень-другий, пояснив Василь Лазарець. Чиновники тим часом очікують від такої діяльності надходжень до бюджету. Домашнім аеропортом для неї є Рівненський аеропорт. Тобто кожен раз, коли транспортні судна будуть злітати і приземлятись в нашому Рівненському аеропорту, комунальне підприємство буде отримувати дохід. Тобто фактично вчора був перший крок до початку стабільної і прибуткової діяльності компанії, а відповідно до надходжень нашого обласного аеропорту. Сьогодні працівники аеропорту розчищають майданчик перед ним. У карантин нічого не заробляли, але утримували летовище в придатному для прийому рейсів стані, звітує керівник. Він очікує відкриття кордонів до якомога більшої кількості країн. Чесно скажу, ми самі із цієї ями, яка сталася на даний час в аеропорту, ми самі не виліземо. Нам треба, щоб була допомога власника і влади. Або державна програма запрацювала, або програма, яка у нас є, затверджена обласною радою, адміністрацією, далі фінансувати підприємство. Володимир Струс, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.